Рівненський таксист з поламаним плечем вчасно довіз клієнта у вказане місце. Цей незвичний випадок нещодавно стався у обласному центрі. Сергій Гусєв, який працює таксистом, як зазвичай, приїхав на виклик. Там його чекала жінка з дитиною, яка поспішала на потяг. При певних обставинах чоловік впав та отримав перелом. Однак замовлення виконав до кінця. Як все було, розповість Юрій Чорнобривець. День розпочався зі звичайнісінького замовлення. Таксист Сергій Гусєв того дня мав відвести жінку з дитиною на залізничний вокзал, де вони мали сісти на потяг. Але під час складання багажу в автомобіль сталася неприємна ситуація. Пан Сергій пригадує, як все сталося. Подійшла спочатку маленька дівчинка, я забрав у неї чемодан і поставив в багажник. А потім жінка поставила чемодан, і він у неї упав. І був плоский чемодан. Я поворачивался и через чемодан упал на плечо. И все. Досчитал до 374 звезд и стало больно. Спочатку боліло не дуже сильно, але згодом біль став нестерпним. Жінка допомогла чоловіку піднятися та одразу почала телефонувати в швидку. Але там їй пояснили, що на місці вони нічим не допоможуть. І тому йому краще самому їхати в лікарню. Оскільки жінка з донькою не встигала на потяг, водій таксі вирішив відвести їх на вокзал. Боль була, звісно, страшна, то да і все. Потім вона почала говорити: давайте я вам визову скору, і скору. Я говорю: ну, давайте, а потом, говорит, мы не успеем. Я говорю: да, давайте ничего не вызываем, потихоньку мы доедем. И все, они поставили чемодан второй, закрыли дверь, и мы поехали. Коли вони прибули на залізничний вокзал, часу до відправлення потяга залишалося дуже мало. До слова, жінка з донькою мали їхати на реабілітацію у інше місто. Ми не встигали, ми приїхали вже, вже практично за 2 хвилини до відправлення потягу. Якби водій вчасно не приїхав, ми б не встигли. І так само, якби ми почали викликати інше таксі, ми б також не встигли на потяг. За що йому дуже дякуємо, довіз нас вчасно до ЖД вокзалу. Після закритого замовлення Сергій Гусєв все-таки поїхав у лікарню, де в нього діагностували перелом плечового суглобу. Поїхав травмпунктом, зробили знімок і зразу сказали, що у вас розроблена кость. Тобто у мене не ключиця була поломана, а плечовий сустав. В четвер вже був прооперований, мені поставили пластину. Да, і все. Наразі таксист перебуває на лікарняному. Каже, керувати автомобілом може, але возити клієнтів ще дуже рано. Свій вчинок описує так: звик завжди доводити справу до кінця. Юрій Чорнобривець, Володимир Захаров, новини Рівного.